Доля кассетных снарядів для Збройних сил України вирішена. Якщо треба, вони і через це переступять. Сполучені Штати оголосили про передачу Україні касетних боєприпасів, що розглядалось адміністрацією Байдена ще у 2022 році. Снаряди увійшли в новий пакет допомоги на понад 500 мільйонів доларів. Агенція Reuters з посиланням на американських чиновників повідомляє, що для відправки касетних боєприпасів в Україну Байдену необхідно буде підписати відмову, аналогічну тій, яка була підписана для експорту технологій касетних боєприпасів до Південної Кореї в 2021 році. В рамках пакету Україна також отримала боєприпаси до «Хаймарсів», бойових машин піхоти «Бредлі» та бронетранспортерів «Страйк». Касетні боєприпаси працюють по площах, тобто зона ураження декілька сот метрів. Це дозволяє нейтралізувати як живу силу, так і легкоброньовану техніку окупантів. Серйозна зброя. Причому давайте говорити про те, що ані Сполучені Штати, ані Російська Федерація, ні Україна не підписала власну конвенцію щодо заборони з виробництва, зберігання, використання касетних боєприпасів. Тобто це буде відбуватися, передача цього виду озброєння буде відбуватися виключно в правовому полі. Але давайте говорити про те, що як тільки стало питання можливості передачі нам касетних боєприпасів, з'являється повідомлення чергових європейських правозахисників з приводу порушень Збройними силами України, власне, засобів ведення, правил ведення бойових дій. Оце дуже досить характерно. Ви знаєте, питання, наскільки ще треба дискредитувати так звані правозахисні організації, щоб зрозуміти, що відбувається фактичний тиск і лобіювання на користь Російської Федерації в моменті непередачі нам тих чи інших видів озброєння. Хочеться сказати, дорогі правозахисники, за чий кошт живете? Живете, абсолютно, влада. І давайте подивимося, досить іще одна, скажімо, цікава, не випадковий збіг обставин, поява інформації щодо так званих таємних операцій ЦРУ. А в моменті постачання зброї Україні. Тобто тут знов-таки проводяться паралелі. Пам'ятаєте, відомий був скандал свого часу «Іран-Контрас». «Іран-Гейт», так званий, який привів до фактично певних політичних процесів всередині Сполучених Штатів. Наразі аналогічна ситуація намагається з цього боку заблокувати характер військово-технічної співпраці з Україною. Ми так розуміємо, що ми знаємо, що російське лобі працює і активно за кордоном. Вони роками, значить, тримали там своїх агентів по всьому світі і проплачували це все. І буде наростати, власне, оце засудження, що начебто ми порушуємо якісь закони і звичаї війни, і що як це так можна передавати ці касетні боєприпаси, що Україні робити в цьому випадку? Давайте говорити про те, що війна відбувається в моменті блокування військово-технічної співпраці не тільки в інформаційній площі. Давайте подивимося ті події, які відбуваються, власне, на територіях країн-партнерів, які передають нам озброєння. Болгарії вибухнув знов-таки склад з боєприпасами, правильно? Власне, ті боєприпаси, за повідомленнями ЗМІ, мали бути передані Збройним силам України. В Чехії так само вибухали склади, де зберігалися боєприпаси, які, власне, мали би бути передані для потреб ЗСУ. Тобто російська сторона працює по всіх фронтах. Як по лінії спецслужб в моменті проведення диверсійних операцій щодо непередачі нам тих чи інших видів озброєння, так і відповідна дискредитація самої ідеї військово-технічної співпраці з нашою країною. І тут виступають, скажімо так, в якості корисних ідіотів і політичні сили на Заході, які афілійовані з російськими спецслужбами, так звані незалежні чи то правозахисні організації, чи то відповідно західні ЗМІ. Бо той характер публікацій, який протягом останнього місяця, це шквал цілих публікацій, він мав на меті дискредитувати не тільки український контрнаступ, але я ще раз підкреслю, основне – можливість розширення військово-технічної співпраці з нашою країною. Знаєте, я би не був настільки оптимістичним в своїх виводах. Давайте саме вспомнимо события, наприклад, рік давності, коли було дуже багато розговорів, дуже багато суждень, кривотоків, касаємо тих же самих, наприклад, «Хаймарсів».
говорили, дадут, не дадут, а никогда, то Украина не готова, бла-бла-бла. А хаймерсы уже давным-давно стоят на вооружении нашей страны. Вспомните, сколько было разговоров, сколько было разных плиток вообще державных, сколько было инсинуаций касаемо передачи Украине современнейших комплексов ПВО и ПРУФ «Патриот». Все говорили, что украинским воинам надо будет там годами учиться, и вообще никогда мы его не получим, не забудьте. И уже давным-давно «Патриоты» стоят на вооружении нашей армии. Я в тех случаях как бы, всегда бы вспоминал то, что было, и уже давал бы оценку событиям сегодняшним. Если говорят, что на сегодняшний день нам не передали F-16, это не значит, что их не передадут завтра. Если говорят, что наши летчики начали обучение, то меня интересует, ну, прикрытие интересует, но можно предположить ответ на вопрос, когда они закончат это обучение. Как говорит один известный блогер, он же депутат Верховной Рады, Борислав Береза, если говорят, что начали обучение, то, скорее всего, уже заканчивают, либо же закончили. Передача вот современного вооружения – это достаточно сложный процесс. Нам бы хотелось бы быстрее, нам бы хотелось полную всю номенклатуру, но дипломатия – слишком сложная шахматная партия. И часто и густо после заявления наших политиков понимаю, что именно в этой игре мы сейчас в какой-то степени, но если не проигрываем, то, наверное, не используем все свои возможности. І ще одне питання щодо касетні боєприпаси. Рішення є, яке прийнято в Білому домі, але все ж таки, знаєте, хочеться розуміти, що це для фронту і для наших військових. Я не буду Олексію згадувати про ці всі цей весь вій, які підняли так звані правозахисники. Вже ми ясно розуміємо, звідки вони фінансуються, яким вони підтримуються. Що, мовляв, типу, от Україна буде порушувати там ті чи інші норми і правила. Украина ничего не порушивает и порушивать не может, потому что Украина защищает свою Богом данную землю. И когда Российская Федерация поменяет так называемую тяжелую или тактичную огнеметную систему «Солнцецок», что-то я не слышу заявления этих же самых правозащитников. Сейчас Украина защищает свою целостность, свой суверенитет, свое завтра, свою историю, понимаете, как хотите, как бы пафосно это ни звучало. И да, действительно, нам нужны такие боеприпасы. Да, действительно, без них будет тяжело, а химии будут в разы проще. Да, действительно, нам нужны ракеты атакам. Да, действительно, нам еще нужно целую кучу разной техники и разных боеприпасов, которые позволят как можно быстрее освободить нашу территорию. И что очень важно, что очень главное, сохранить жизни украинских граждан, как военнослужащих, так и мирных жителей. Почули вас. Спасибі велике, що ви, як завжди, знайшли час і поділилися своїми експертними думками, долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе, Олексій, до зустрічей. Олексій Петров, боєць Збройних сил України, блогер та волонтер, був з нами на прямому зв'язку.